Новини в ефірі «Я Поділля» у студії. Для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про такі теми. Жителі села Райківці Хмельницького району протестували проти обробки полів гербіцидами. 269 підписів із 500 необхідних зібрала електронна петиція щодо обладнання громадського транспорту Хмельницького системами кондиціонування та опалення. Вперше у Хмельницькому відбулись змагання з забігу та велозаїзду вгору на дистанцію 500 метрів. 12 мітингувальників села Райківці Хмельницького району зібрались сьогодні під Гвардійською сільською радою з проханням не віддавати землю приватним власникам, бо вони на ній пасуть худобу. Про це повідомила староста села Райківці Ганна Шевчук. Жінка додає, агрофірма, яка орендує ділянку землі, обробила її гербіцидами. Їх використовують для повного очищення полів від бур'янів. Тепер, каже, пасовища у селі немає, бо всі землі приватизовані. Ганна Шевчук, староста села Райківці, розповідає, земельна ділянка у селі біля річки була пасовищем. Тепер її виділили під особисте селянське господарство 5 учасникам операції об'єднаних сил – 2 гектари кожному. Вони заключили договір з агрофірмою та здали землю в оренду. Для нашого села це дуже важлива земельна ділянка, через те, що на ній люди випасають худобу. Це звернулися жителі нашого села з такою заявою, що земельну ділянку оприскують гербіцидами. В 12 годин під'їхали трактори і почали бризкати. Якраз люди пасли череду. І от їхній дзвінок, ми приїхали сюди на поле. Дійсно, тут сильний був, якраз вітер був з цієї сторони, як з Андріковець, і вонь дуже була. Сьогодні ми поїхали, написали люди заяву. Заяву звернулися з тим, щоб це пасовище залишили для людей, для громади. Жителька села Райківці Раїса Фліс розповідає, у череді 17 корів. Додає, була першою, хто з місцевих жителів бачила, як обробляли землю гербіцидами. Це було п'ятниця. Я пасла тоді череду і десь часов коло 12 заїхав трактор з такими вілами. І почав бризкати, але я подумала, що поїде на поле. Дивлюся, ні, він розвернувся і пішов по березі берег кропити. Ми після обіду вже туди не гнали пасти, а пасли вже на другому березі, там маленькому, вузенькому, де нема худоби, де подітися, де напитися води. І запах, звісно, був. Перейшли ми на другий день, я пас черду після тютіраї. Приходимо, таблички, приганяємо таблички набити, запах конкретний, що неможливо навіть там на цім полі стояти. Хто набив тих табличок, хто їм розрішив туди їхати, бризкати. Наша один кусочок цього поля, і ми не маємо де пасти вже. А ми пасемо, ще моя мама там гуси, казала, пасла. А тут, бачите, хазяї з'явилися, торг, вже все в нас забрали. Цю землю. Чого нас не попередили, щоб ми, може, в той день не випускали худобу. Може, ми би її взагалі, ми то не маємо куди її вигнати в другий бік. Може, ми би її вдома тримали. Два дні людей тошнить, голови болять, люди в'ялі. І могла би і худоба потравитися. Ніхто не попередив. Лариса Гуца вважає, військовослужбовці, котрим надали землю, використовувати її під особисте селянське господарство не будуть. Хай свою дитину він после туди воювати, і тоді цьому атовцю дасть, хай йому дадуть там землю. В цьому болоті там неможливо нічого, ні посіяти, ні нічого, це під пасовище, тільки це віками воно там було. Наразі ми намагаємося зв'язатися із представниками агрофірми, яка орендує землю. Ганна Шевчук додає, жителі Райківців звернулися з заявою на ім'я селищної голови Гвардійської ОТГ. Далі цю заяву подали на прокуратуру Хмельницької області. Анастасія Збродова, Володимир Зайнчуковський, новини на Суспільному, Хмельниччина. В анексованому Криму працівники російської ФСБ затримали 40-річного жителя Хмельниччини і кримчанина з російським паспортом. Житель Хмельниччини намагався в'їхати на півострів у пункті пропуску Джанкой. Кримчанин – виїхати з Криму через пункт Армянськ. Про це повідомляє Крим Реалії. У ФСБ повідомили, що ці чоловіки були у розшуку. Один через шахрайство у великих розмірах, інший – за крадіжку. Імен та прізвищ затриманих ФСБ не публікує. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко сказав, такою інформацією не володіє. Контактів з російською стороною не підтримують. Наші кореспонденти намагаються отримати коментар у Службі безпеки України щодо цього затримання.
У Міноборони розповіли про стан здоров'я моряків, звільнених з полону в Росії. Нині вони знаходяться у головному військовому клінічному госпіталі. Серед них шепетівчанин Сергій Цибізов. Моряків оглянули лікарі, їм проведено необхідне обстеження та призначено поетапне лікування. Про це повідомляє прес-служба Міноборони. Начальник госпіталю Анатолій Казмірчук зазначив, що стан здоров'я моряків задовільний. Однак кожному потрібен час на лікування та обстеження. Також їм надають допомогу психологи та військовий капелан. «271 підпис із 500 необхідних зібрала електронна петиція щодо обладнання громадського транспорту Хмельницького системами кондиціонування та опалення. Її автор – одна із спільнот у соцмережі. У зверненні просять обладнати міський громадський транспорт системами кондиціонування та опалення до 1 травня 2020 року». Хмельничанин Назар Мілкий щодня користується громадським транспортом. Каже, електронну петицію підтримує. «Підтримую. Так, тому що зимою може бути холодно, а літом, мені кажеться, кондиціонерів не треба, бо вікна відкривають. Електронну петицію щодо обладнання громадського транспорту Хмельницького системами кондиціювання та опалення зареєструвала 3 вересня. Наразі вона набрала 271 підпис із 500 необхідних. Зареєструвала петицію одна із спільнот у соцмережі. Не писав раніше, бо, так сказати, сам не стикався з цією ситуацією, а нещодавно довелося проїхатися, скористатися послугами громадського транспорту. І це було ще не в самий спекотний день, здається, 24-25 градусів було. Детальніше у випуску новин о 20:30. Хмельницькі поліцейські з'ясовують обставини ДТП, у якій важко травмувався 30-річний пішохід. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, 8 вересня, близько 10-ї години вечора, поблизу села Правдівка Ярмолинецького району. Про це розповіла прес-секретарка головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, 40-річний житель Старокостянтинівського району автомобілем наїхав на 30-річного жителя Дерешнянського району. Внаслідок ДТП пішохід отримав перелом лівої ноги, садни та перелом лобної ділянки і нижньої щелепи, політравми. Його ушпиталили до реанімаційного відділення Ярмолинецької центральної районної лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Наразі тривають слідчі дії. Сьогодні з 22-ї години вечора до 6-ї години ранку 10 вересня призупинять рух громадського та автомобільного транспорту та відключать живлення контактної мережі на проїжджій частині вулиці Шевченка, повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, рух транспорту обмежать на ділянці від вулиці Горького до Старокостянтинівського шосе у зв'язку з виконанням робіт з улаштування верхнього шару асфальтно-бетонного покриття. Вперше у Хмельницькому відбулись змагання забігу та велозаїзду вгору на дистанцію 500 метрів. Ділянкою для забігу стала вулиця Свободи – від Зарічанської до проспекту Миру. На змаганнях побувала наша знімальна група. На змагання зареєструвалися 150 учасників. Відбувалися вони у різних категоріях. Чоловіки змагалися окремо від жінок, велосипедисти у категоріях маунтенбайк та велосипеди шосе, каже заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталя Томусяк. За її словами, це перші подібні змагання не лише в місті, але й в Україні. Це велозаїзд та забіг вгору. Дистанція 500 метрів. Якщо ми говоримо про велозаїзди, то вони є аналоги в Україні, а самих забігів у нас немає такого в Україні, тому вперше, і ми сподіваємося, що це буде така ізюмінка, наша вершина свободи. Спробувати власні сили на змаганнях з велозаїзду вгору вирішив хмельничанин Євген Ходак. Каже, велоспортом зацікавився 6 років тому та не займається професійно. Хочу отримати якісь нові позитивні враження, емоції, адреналін від участі, звичайно, тому що я вперше приймаю участь у подібних заходах. І у нашому місці, наскільки я знаю, це також вперше будуть проводитися змагання подібного виду. У забігу вгору взяв участь професійний спортсмен Тарас Чукань, який займається бігом на середні та довгі дистанції. Каже, готується до чемпіонату України з легкої атлетики. Сюди завітав випробувати свої сили. Що краще виходять за часом, а не за місцями, тому я працював на результат, відповідно, хотів бути першим. Я думаю, буде трошки легше. Насправді вдалося важкувато, але ще сили є на фінал, щоб поборотися за високі місця і хороший результат. Ці змагання, так, спробувати щось нове для себе, нові враження.
У змаганнях також взяли участь діти. Вони долали меншу дистанцію, ніж дорослі, каже Наталя Томосяк. Для молодшої категорії 7-9 років так само будуть відбуватися забіг та велозаїзд, дистанція 100 метрів. Та для старших дітей 10-13 років буде дистанція 200 метрів. Переможці змагань отримали медалі, грошові винагороди та подарунки від спонсорів. Леся Боровець, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі о 20:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!